Ісусу Христу, Отче, поясни сутність Святого Духа, Господь Бог, зрозуміло нам наш Творець, Ісус, Його Син, а Святий Дух, як Його собі пояснити. Святий Дух, як собі Його пояснити? Пробував Августин пояснювати, роздумував над таїнством Пресвятої Тройці, розумієте, і дуже тим переймався. Я прийшов, ну, раз постійно любив так, таку самітність, щоб сам на сам поговорити з Богом. І каже: Господи Боже, то дай мені якийсь хоч знак, дай мені якийсь уяву. Я ж хочу собі хоча б ту голову, би мені сі вклало. Я хочу розуміти Тебе, Боже. Вийшов на берег моря і молиться там. І потім щось так дивиться, дитина така бігає, бавиться там, знаєш, набирає води у море, біжить і так, і виливає в ямку. І побіг до моря, раз набрав, і знову в ямку виливає. Мовить по собі там таку маленьку посудинку і бігає з тим. Ну, Августин думає, так, трохи віддихнув, підходить і каже: що ти робиш тут, маленький, що ти тут робиш, так бігаєш? А він каже: та я хочу море вичерпати сюди, в цю ямку. Ну, це ти каже: та як? Море, таке все це море в цю маленьку ямку? Він каже: так, хочу вичерпати то море, ту ямку. Він каже: та то неможливо. І цей хлопчик каже до нього: так само неможливо вмістити таїнство Пресвятої Троїці у людську голову. То був ангел, йому прийшов ангел, щоб його заспокоїти, аби він не займався дурницями. І знаєте, але я постараюся сказати такими більш загальними фразами, щоб ми могли собі розуміти. Господь Бог існує, Він має свою природу. Його природа проявляється в трьох особах. Наскільки ці особи є виразні, що їх можна почитати як особи. Отець, від якого походить, Син, через кого все стається, бо Бог творить Словом, а друга особа Божа – це і Слово Боже. І третя особа Божа – це і Святий Дух, який все оживотворяє. Де береться Дух Святий? Як, що таке Господь Бог? Господь Бог – це є самоособове буття. Сам у собі досконалий, вічний, нескінченний. Взаємний подих любові Сина до Отця, Отця до Сина народжує Духа Святого. Тому Дух Святий походить від Отця і Сина. Від Отця через Сина, від Сина через Отця. І взаємний подих любові народжує Духа Святого. Плід любові Бога і Сина і Отця, який має в собі дух мудрости, дух істини і дух і самий подих життя. Все, що живе, це Господь Бог вдихає духа, щоб людина жила. І якщо ви хочете визначити, як виглядає Дух Святий, було зіснення Святого Духа на апостолів, яке будемо святкувати, Зелені свята, і був у вигляді вогняних язиків. Ще коли Христос хрестився, було чути голос неба: Отця, це Син мій улюблений. Син хрестився, і Дух Святий, що неначе голуб, сходив на нього. Там, бачите, у вигляді вогняних язиків. Там неначе голуб сходить на нього. Тобто Дух Святий якби проявляється і засвідчує свою присутність. А щоб його окреслити, то це, ну, це складно, бо тому що це буде трансцендентальна абстракція, так? Якщо хтось з вас вчив метафізику, то ви розумієте, що таке трансцендентність, так? Як я вам можу то пояснити? Його не можеш ні показати, ні розказати. Це є
ну, навіть не скажу, субстанція, ну, назвемо це, субстанція, яка не має роду, виду і числа, але заодно воно є присутнє у всьому. Тобто виключає все, але всюди є присутнє. Немає роду, тобто не можеш бути ні чоловіком, ні жінкою, бо є тим і тим. Немає виду, бо його не можеш окреслити і описати. Немає числа, тому є три єдиний Бог. Не один, і не два, і не три, а три єдині. Бо він є і один, і два, і три, і все, і один. Тобто, це є трансцендентальна абстракція. І тому, коли ми говоримо про Отця, про Сина, про Духа Святого, це прояви одної природи, які проявляються. Христос прийшов і засвідчив нам про Бога. Прийняв людське тіло, одягнувся в людське тіло, і Слово сталося тілом, оселилося між нами, ми бачили славу, славу єдинородного від Отця. Це про Ісуса. І Він каже: Филипе, як ти мені кажеш, покажи Отця? Хіба ти не віриш, що Отець в мені, я в Отці? Він об'явив і сказав: Бог любить нас. Це нам що треба знати. А якщо би нам Бог показався у тій своїй суті, який є, Він є, от, взяв і показався, так? Або завів нас у той вимір, у якому Він перебуває, в тому стані, в якому ми є зараз. Ми би туди не влізли. Розпали себе на такі дрібонькі атоми, так? Знаєте, є решето. Є решето таке велике, розумієте, що трохи більше, як двері. І ви кажете: заведіть мене до тої хати. А Бог тобі каже: там на дверях решето. І воно така сітка, як від решета, так, як москітна сітка. І як я тебе туди проведу, то ця сітка тебе на ці квадратики порубає. Бо ти в такому стані не можеш туди прийти. Тільки в духовному, іншому. От потім прийдеш. І тому, коли ми хочемо прийти до Бога, або Бог прийде до нас, Він не може прийти, бо Він вже є, Він тут. Так? Тобто Він може нас до себе привести. І коли ми будемо йти до Нього, через оту, скажімо так, образно, так? Таку маститну, якби сітку, і Він нас коли туди протягне, то з нас це нічого не лишить з того, що є сьогодні. Тому сказано, Бога людям неможливо бачити, на Нього чини ангельські не можуть дивитися. Так? Не через те, що Він якийсь такий особливий, а через те, що ми ще до того не готові. Бог нас уплотив, цей світ дав нам, щоб ми сходами готували себе до зустрічі з Ним. Але в тілі ми формуємо духа свого у такий спосіб, потім вже вмираємо, потім себе очищуємо, там буде чистилище, там, значить, ще якийсь буде там період підготування нас до зустрічі Господа Бога з ним в раю. Це зовсім ще буде один інший етап. Ми ще добре не знаємо, який період проходить от прід, коли починається ембріон розвиватися, і до того часу, поки він народиться, ми ще не знаємо. Але є ще той час, поки ще він там стоїть у черзі, чекає, коли має воплотитися. Ми ще теж того не знаємо. Може, це також один із тих багатьох етапів формування і готування нас до зустрічі з Богом. Тому отак просто я вам розказав про Духа Святого, як він виглядає.